Не пройшов тест. Республіканська партія Дональда Трампа зберегла більшість у Сенаті, але втратила контроль над нижньою палатою Конгресу, поступившись демократичній партії вперше за 8 років. Нагадаю, напередодні у США відбулися так звані проміжні вибори, коли на середині президентського терміну американці обирають членів Конгресу та губернаторів. Це також вважають своєрідним референдумом на довіру. Тепер, маючи більшість у парламенті представників, демократи можуть ініціювати процедуру імпічменту, а також пришвидшити розслідування спецпрокурора Мюллера стосовно втручання росіян у президентські вибори 2016 року, і, зокрема, щодо зв'язків Трампа з Кремлем.